росіян знаходиться дуже небезпечний об'єкт Запорізька атомна електростанція. І цієї ночі росіяни знову почали спекуляції, знову почали маніпуляції і повідомили керівництво МАГАТЕ буцімто про атаку безпілотників. Мовляв, кілька безпілотних літальних апаратів вдарили поблизу розподільчої електростанції Райдуга в Енергодарі і кажуть, що постраждали 8 працівників. Експерти МАГАТЕ, які працюють на станції, розповіли, що бачили густий дим і чули вибухи поблизу розподільної станції, але наслідки цих ударів у звіті не зазначили. Запорізька атомна електростанція, як ви пам'ятаєте, з 4 березня 2022 року перебуває в окупації. Росіяни там тримають важку техніку, периметр вони замінували. Це надзвичайно небезпечно для ядерної радіаційної безпеки, в принципі, не тільки Запорізької області, не тільки України, а, в принципі, всього європейського континенту. І прем'єр-міністр нашої держави Денис Шмигаль каже, що лише за 2 роки окупації російські війська військовими військами Запорізьку атомну електростанцію зафіксовано понад 150 грубих порушень її експлуатації, кожне з яких, може, вибачте, стати фатальним.